Вітаю вас, друзі, на каналі «Сім нот свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні наші вітання полинуть до Чехії, до міста Оломоуц. Дорогого духовного наставника та настоятеля храму Святого Горазда, отця Олексія Кухту, з днем народження вітають прихожани Михайло та Наталія Федоричко. Дорогий отче, ми щиро хочемо побажати, нехай ваша милість і ваше добре серце зігрівають і єднають якомога більше віруючих братів і сестер. Нехай ваші думки будуть виключно позитивними, без жодних хвилювань, тривог та розчарувань. Ми щиро хочемо побажати вам, а також дорогим вашому серцю людям благополуччя, здоров'я, добра, звичайно ж, віри, надії та любові. Божої допомоги вам у всіх ваших справах і починаннях. І нехай Господь ваші сили оновлює, також зміцнює вашу віру, дарує цілесну силу і супроводжує вас у всі дні життя. Нехай Господня рука веде вас тільки щасливими дорогами. Гармонії вам на душі і спокою на серці, вічного здоров'я і нехай зернятка любові і життєлюбства, які ви сієте поміж своїх прихожан, проростають у кожному з них добром і благодаттю. Ми дякуємо Богу за те, що ви є у нашому житті. Живіть благословенно на многі літа! Річка невеличка хвилею хлюпоче, рік за роком проминає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято ваше нині. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм, і побажаєм. Твоє-твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє-твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай сміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвін кольється. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм, і побажаємо. Твоє-твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм, і побажаєм. Твоє-твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє